Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так я знову хочу зробити розклад з потоку. Можливо, комусь з вас саме актуальна буде така тема, можливо, ви в таких енергіях, котрі зараз покажуть нам карти, да, як ми будемо працювати. Я зроблю розклад на кшталт, як я раніше робила, що було, що є і що буде. От, і ви зрозумієте, що було і що є, це ваші сигніфікації. Я все ж таки буду розказувати декілька варіантів на кожну карту. Чому? Тому що одне й те ж саме пропрацювання у кожного може бути по-своєму. Да? Наприклад, якщо випадає карта, ну давайте як приклад, королева мечів, для когось з вас це буде означати, що ви зараз в стані, коли ви щось хочете відрубати, захиститися, наприклад, да? Тобто в такому можете бути на напружені, наприклад, або ви можете бути на стадії, коли ви розраховуєте щось, який крок вам зробити, які дії вам зараз зробити, да? І в такій енергії може входити будь-який знак, розумієте? Тому що ми всі різні, але ми трансформуємося, да? І коли ми розвиваємося духовно, ми розуміємо, що а я більше не можу і не хочу бути в одних енергіях. Якщо я риба, я лагідна і добра, але якщо хтось буде чіпляти мене або мою родину, то я вдягну на себе не тільки енергії королеви мечів, я ще й короля мечів на себе вдягну і розпанахую навколо усіх, розумієте? Це про те. І так повинно бути. Не вірте нікому, хто вам каже, що ви повинні обрати один шлях на все життя для себе, або ви повинні бути якимись стабільними. Ніхто і ніщо не може бути постійно стабільними. Взагалі ніколи не бажайте стабільності. Що таке стабільність? Сьогодні ви хочете $1000 отримувати, але через рік вам буде того мало. Але ж ви забажали стабільності, да? Там на 10 років, наприклад, і ви будете страждати. Розумієте, про що я? Да? Тому що в цій системі, на жаль, є інфляція, обезцінення і так далі. От, тому, любі друзі, давайте будемо об'єктивними, да? От, тож, дивіться, я буду вам розказувати все це, всю різну інформацію, тому що в мене її багато. Проєкт мій тільки почнеться 10 лютого, і там буде неймовірна кількість корисної інформації задля духовного розвитку. Що таке духовний розвиток? Коли ми досягаємо своєї мети будь-якої, але без бумерангів, да? Ми навчаємося використовувати світлу мотивацію і чисті шляхи, як то кажуть, да? Коли нам не треба займатися інтригами задля досягнення свого успіху, коли ми настільки прокачуємо себе, ми настільки собі довіряємо, поважаємо і кохаємо себе, що ми знаємо, у Всесвіта завжди є для нас все саме найкраще. І коли ми нарешті відпрацьовуємо всю карму, з цим ми теж будемо працювати на проєкті, тому що не обов'язково переживати трагічні випадки, щоб закрити якісь кармічні питання. Є різні варіанти, да, задля цього, але треба так само все ж таки займатися духовним розвитком комплексно. І це так само буде на моєму проєкті, котрий називається «108 свічок, 108 щасливих трансформацій». Повірте, вартість за цей проєкт, за участь в проєкті, занадто мала, щоб ви не могли собі того дозволити. Але, звісно, все повинно бути за бажанням. Тож я вас запрошую 4 лютого о 12:00 на цьому каналі буде прямий ефір. І я більш детально вам розкажу про те, що буде на проєкті. Так само ви зможете задати мені якісь питання. От, і якщо ви вже це хочете зробити, зайняти своє місце, тому що все ж таки в нас буде там трансформаційна ще гра в проєкті закладено вже, запрограмована. От, а там не треба великі групи, тому я зрозуміла, що безмежно кількість людей не може потрапити на цей проєкт, тому встигайте, будь ласка, пишіть мені мої контакти та опис, загальний опис проєкту, да, що там буде,
завжди є в описі. От, тож заходьте, дивіться і можете мені писати, задавати свої питання або вже сплачувати. От, і буде вам щастя, будете точно знати. Повірте, любі друзі, через 108 днів ви будете зовсім іншою людиною. Це я вам точно обіцяю. Звичайно, в плюсах, звичайно, в плюсах. І так, любі друзі, тепер давайте до розкладу. Я навмисно перемішую карти, і я трактую і плюси, і мінуси карт, тому що це важливо, да? Тому що одна карта може мати в різних позиціях зовсім різні значення. От, і, але не треба боятися всіх перевернутих карт, тому що іноді вони навпаки ще легші та кращі, ніж прямі позиції. Тож, любі друзі, я починаю. І так, я прошу Таро розказати мені, для кого цей розклад буде актуальним. Яку ситуацію зараз бажано роздивитися, і ми будемо шукати, звісно, який буде вихід, що вам буде допомагати вийти з якоїсь ситуації, або навпаки притягнути і затриматися довше на якихось щасливих, наприклад, енергіях. Будемо зараз дивитися. І так, що було в житті людей, для котрих цей розклад? Що було? Дві карти. Що зараз відбувається? Ого! Що зараз відбувається? Як цікаво. І що буде? І що буде? Дві карти, але потім я відкрию. Далі, розумієте? Ну, дивіться, в мене палець взяв три. Палець. Ух, такий палець в мене балований. Взяв три карти, але ми відкриємо все одно далі, любі друзі, тому що варто... І помірність. Окей, дивіться, що було, любі друзі, тут у вас почалася відкриватися внутрішня сила. Були якісь ситуації, де вам треба було показати свою рішучість, можливо, свою, іноді, знаєте, ця карта каже сила, да, вона ж не про фізичну силу, от, а про те, що людина могла, наприклад, застосовувати свою артистичність, щоб чогось досягнути, можливо, навіть свою сексуальність, свою якусь силу, да, гнучкість, наприклад. Наприклад, дипломатію і так далі. Тобто тут ви реально прокачалися. І поруч мах. Ви людина сили, це точно. Ви вмієте вже. Ви щось, була якась ситуація, або ваше бажання якесь здійснилося, да? Звичайно, ви могли звертатися до якогось мага, це спеціаліст в своїй сфері, можливо, психолог або езотерик, і ця людина могла вам допомогти, да, війти в свою силу, але щоб звернутися до когось і дізнатися про своє майбутнє, теж треба бути рішучими, тому що деякі люди бояться, вони неправильно сприймають розклади Таро, вони думають, що вони, ну, в них нема самооцінки, да? В принципі, ну, вони не вірять в себе взагалі, і вони думають, що як карти сказали, то так і буде. Тому вони бояться, але ви тут точно себе прокачали. Тож, дивіться, у вас були тут якісь перемоги були завдяки вашій силі і волі, да? Тобто ви тут, ну, але ви, знаєте, все ж таки сила, це така гнучка сила, да? Коли... Можливо, ви стали навіть неформальним лідером в якомусь колі. Можливо, ви навчилися керувати стихіями. І тут, звичайно, ви могли якісь вже отримати досягнення, як підтвердження, що так, йди за цим шляхом, і в тебе буде все чудово. Тобто тут, можливо, ви почали з кимось... співпрацювати, а можливо це просто ви, скоріш за все, тому що лев, да, ну, сила дивиться в цю сторону, тобто якась комунікація була. Ну, я завжди накидую в одному розкладі декілька варіантів. Чому? Тому що ви різні і розклад може підходити різним людям, розумієте? І це не буде, що це неправильно. Одна карта, кожна карта, особливо старші аркани, вони багатогранні, да, і, ну, це ж не особливий розклад, щоб я казала тут точно про вас. Тож дивіться, ви точно відчули свою силу. Я кажу зараз про загальні енергії. Я не буду казати, що чоловік або жінка, або навпаки, розумієте? От, ви об'єдналися тут з якоюсь стихією. Можливо, ви закликали до себе на допомогу, можливо, ви робили якісь ритуали за допомогою свого роду, охоронців роду, можливо, духів роду закликали, можливо, працювали з духами природи, да, або фактично з якимось стихіями, тому що мах
Ну, ви точно щось могли таке зробити, щоб відчути свою силу. Тобто, ви тут могли щось замріяти, да? Ото тільки подумали і, як то кажуть, забули. І воно бамс до вас і прийшло. І ви розумієте, ого, а тепер я хочу і далі розвивати це, да? А тепер я хочу зрозуміти, як мені навмисно це робити і так далі. Тож ви зараз на шляху. Але дивіться, тут знак безкінечності, да? І тут знак безкінечності. Кінечності. Тож ви зараз, дивіться, якщо ви не будете дозволяти комусь на себе впливати, збивати себе з цих енергій, любі друзі, ви і зараз в таких енергіях, це старші аркани, вони показують навіть паралельно з цим, да, ви все одно в таких енергіях, просто не дозволяйте нікому себе збивати, не дозволяйте, коли приходить сила, це означає, що і далі у вас будуть ситуації, і зараз у вас будуть ситуації, де вам треба буде знову таки себе прокачувати, тому що, дивіться, якщо ми півжиття, ну, наприклад, якщо людина півжиття живе, не використовуючи свою силу, не вірить в себе, да? Нерішуча, тобто, ну, і так далі, нема самоцінності, не любить себе, не поважає, да? І все таке, от, а це ж означає, що і навколо люди так до людини відносяться, да? То тоді, коли людина все ж таки дістає, да, там, з глибину цю свою рішучість та сміливість все ж таки сказати, та стопе, я більше так не хочу, я хочу жити як мах, я хочу сам мах, це ж людина, котра реальність будує сама. Сама свою реальність, да? Вона собі думає так, вона навмисно концентрується на позитиві, вона вишкрібає ці всі негативні обмежуючі установки, да? Вона, мах людина, не боїться йти в себе, якщо їй там боляче, вона вже вміє, як з собою домовитися, як себе пожаліти, вона вміє покластися на себе, да? Тут магу не завжди треба чиясь допомога, але ви повинні все ж таки знати, що мах, навіть маючи свою силу, це теж людина, котра може вигоряти, да? Тобто тут повинно у вас все буде в балансі, тож тримайтеся свого внутрішнього стрижня, да? Тобто якщо якісь ситуації надалі, це просто як порада, пригинайтеся, навчайтеся і далі пригинатися, а не падати, розумієте, як дерева, да, молоденькі від вітеру, вони раз пригнулися і потім день і стали рівненько собі далі, да, жити. От, ну і дивіться, я дуже рада, любі друзі, дивіться ще, якщо ви ще не займаєтесь езотерикою, то вам просто туди шлях, ви будете точно неймовірно класним професіоналом, от, або ви вже стали в якійсь сфері, тобто тут ви повірували в себе нарешті, от, або, ще кажу, в вашому житті з'явилася людина, котра вам просто це допомогла, вона якось вас підтримала, можливо, просто навіть словом, да, можливо, там, не знаю, якийсь ритуал для вас зробила, ще щось, тобто, тому що в нас є луна, це означає, що не тільки зараз магічний, можливо, на вас є вплив, або вплив інших людей, котрі могли вас і не випускати, знаєте, з такого стану, щоб ви, да, були далі в зневірах, в стражданнях, щоб ви жили, там боялися розвиватися. Чому так люди роблять? Ну, тому що ви ресурсна людина, у вас, ого, яка силища всередині, розумієте? А такі люди, вони, їм важко, їм боляче в серці, розумієте, коли поруч з ними хто хтось розвивається, коли хтось йде своїм шляхом. Для них це неймовірно пережити. Ну, то просто біль для них. І тому вони вирішують, що я тобі не дам розвиватися, тоді мені не так важко, да? Мені не так буде боляче. Тому що вони на фоні людей, котрі маги, вони себе самі бачать, де вони розуміють, що а я що, а я не що, да? Але нема внутрішньої сили йти за вами, наприклад, да? Або паралельно якось розвиватися, і вони обирають хибний такий шлях, думають, що якщо ви не будете щасливі, то вони стануть щасливішими. Ну, я вас хочу заспокоїти, а проти мага не можна, не можна цього робити, тому що Всесвіт завжди бачить, і він слідкує за людьми сили, розумієте, він слідкує, і покарання будуть дуже великі. Вони там хихикають, вони думають, що покарання повинно від вас прийти до тих людей, але ні,
Всесвіт з іншої сторони посилає бумеранг. Ну, якщо ви гралися в дитинстві з бумерангом, да, якщо ви його кидали, ви ж, мабуть, бачили, він коло робить, і якщо ви відвернетеся, він може вам в потилицю довбанути з тієї сторони, з котрої ви його не чекаєте. Так само і в житті, розумієте? От, тому Всесвіт так собі грається, він чекає, ага, отут ти хотів собі прориву, да, але ж ти ж пам'ятаєш, що ти там на людину, проти людини сили щось робив. А ну іди сюди. От, і людина думає, зараз в неї буде прорив, але падає на дно. Ну добре, Бог з ними, да, як то кажуть, Бог не тиля, бачить і звідтиля. Під словом Бог я маю на увазі Всесвіт, систему, будь-що, тому що матриця, да, ця, якщо ми сконцентровані тільки на мінусах, так, ми їх бачимо тільки мінуса. Але коли ми починаємо займатися позитивним мисленням, да, запроваджуємо його в своє життя і концентруємось на плюсах, то ми бачимо, який шикарний такий Всесвіт і ця саме система, в котрій ми є, просто деякі моменти треба виправити і вилікувати її, я так скажу. Тож, що у вас зараз відбувається? Дивіться, король кубків – це людина, з котрою ви можете спілкуватися і вирішувати якісь свої справи. Король кубків каже про те, що з одного боку, да, це ви могли вже сісти так на свій трон, розуміючи, що ну я вже щось вмію, тепер мені треба тут навчитися контролювати свої емоції, тому що маг – це людина, звичайно, котра повинна просто контролювати емоції, інакше сила буде забиратися. Чому? Тому що якщо маг, уявляєте, це людина, котра може все здійснити в своєму житті. Уявляєте, якщо маг не сконтролював, да, якісь долі секунди свої емоції і, наприклад, когось, ну там, не знаю, в серцях, да, когось там проклинає, прокльоний кудись послав. І воно бамсі виповнюється. Все, сила кряк, сила забирається, людина йде, ну, відробляти карму. Нема сенсу в цьому, да? І так тривалий час, тобто можна по колу і ходити. Тож тут у вас зараз завдання, навіть якщо ви не король, то ваше завдання навчитися все ж таки контролювати свої енергії. От, якщо вам тут треба допомога, скоріш за все ви зверталися і спілкувалися або до батька свого. От, ну в будь-якому випадку король кубків, він більше каже про людину, котру ви знаєте тривалий час. Можливо, це ваш старший за вас, за ваш чоловік, за вас заговорив. От, тобто це про людину, котра, скоріш за все, старша за вас або має якийсь статус. Ну, для заміжньої жіночки, да, наприклад, то король кубків – це її чоловік. І в нього є статус, він її чоловік, да, і людина може бути зі своїм якимось досвідом, тобто ви поважаєте в будь-якому випадку цю людину. Тож, ви могли тут вирішувати разом якісь питання, якісь, да, тут теж така є луна трошки в нього, і це означає, що ви могли звертатися до такої людини, або зараз будете звертатися за допомогою, тому що у такого короля можуть бути якісь зв'язки, котрі повинні вам, потрібні вам, розумієте, котрі можуть вам допомогти вирішити якесь своє питання. От, і луна, звичайно, да, поруч, це каже, я вже сказала, що можливо на вас хтось намагається повпливати магічно, це з одного боку, але ж це не 100% для всіх. Якщо ви відчуваєте, що у вас в одну мить почало все просто падати, валитися з рук і все пішло шкереберть, да, то, скоріш за все, можливо, був пробити енергетично, да, було як то, як то покушалися, не знаю, як хтось намагався, скажімо так, да, тому що вони теж майстри можуть бути різними і сила їх різна. От тоді я вас запрошую на діагностику, подивимося, чи є насправді той вплив. От в будь-якому випадку це вплив може бути від інших так само людей, да, але поруч все ж таки позитивна карта, тому можливо ви тут знову таки займалися самі езотерикою або відкривали луна. Це як таємниці, да? З одного боку, чогось я не бачу насправді, куди мені йти, чи є якісь перепони тут в мене на шляху, да? Луна може казати про тайних ворогів, про інтриги, а також вона може казати про ваші ілюзорні погляди, що ви, можливо, тут самі себе
в якійсь мірі дурите, да, коли ви собі кажете, та ну ні, там, наприклад, та ні, ті люди не могли так зробити, от, або ще щось. Луна так само каже про такі таємниці, котрі ви можете зараз і намагатися відкрити, да, наприклад, як мені чогось добитися, як мені сісти на свій трон, да, що мені ще для цього зробити, тому що помагу – це людина, котра, звичайно, постійно розвиває свою інтуїцію, свої магічні здібності, да, це не чаклун в поганому сенсі, це людина з високими психологічними якостями, котра може, наприклад, когось зцілити навіть, да, там, силою думки, ну, от це людина потужна, перший старший аркан. От, але Луна ще може казати не тільки про тайних ворогів, да, про інтриги якісь, а може казати про ваші внутрішні страхи, коли ви тут можете боятися, що вас знову хтось обдурить, да, що ви кудись пойдете. Тобто тут людина, коли не бачить справді свого шляху, вона наче може рухатися, да, але дуже-дуже повільно, прораховуючи все ж таки кожен крок, тому що тут людина, ну, страхи внутрішні, вони за чого? Хтось вас раніше дурив, і ви зараз можете боятися, що знову вас хтось буде дурити, розумієте? От, тут так само Луна іноді каже про стан відчаю, можливо, коли ви не знаєте, куди йти, да, помилки ви можете робити. Чому? Тому що знову таки, треба попрацьовувати, навіть якщо ви війшли в свою силу, це не означає, що у вас отак в одному мить все зміниться ваше життя. Ні, ви повинні далі доказувати свою і показувати свою силу Всесвіту, розумієте? І випробовування, вони будуть тривати, вони будуть нові приходити, тому що маг через це здобуває велич свою, розумієте? Через те, що він і далі проходить випробовування і проходить їх гідно. Тобто, навіть якщо з'являються якісь, наприклад, тайні вороги, да, наприклад, якщо на мага хтось магічить, він прокачається зайвий раз і ще раз прокачає свою силу, розумієте, через те, що він зможе очиститися від тієї магії. Маг вміє це робити. Розумієте? От, тож тут все ж таки, або можливо, якщо ви не знаєте, да, це як мені відкрити через когось таємницю мого шляху, да, наприклад, як мені знайти якусь людину, або яку людину мені знайти, щоб вона мені допомогла вирішити якусь ситуацію, розумієте? Тож тут вам так само карта каже, що ця карта теж про езотеричні ваші здібності. І ця карта вам каже, що ви знову повинні їх закликати до себе. Да? Тому що якщо ви думаєте, що ви, наприклад, раз закликали там стихії, да? Ну, можливо, з однією стихією ви працюєте, можливо, з усіма. От, і якщо ви думаєте, що ви раз закликали, і вони будуть постійно за вас там шлях йти, ні. Треба і далі прокачуватися, ще раз кажу, не зупиняйтеся тут, на тому, що ви вже тут досягли. Не бійтеся йти вперед, розумієте? Тому що, дивіться, у вас є король кубків, ким би він не був, це може бути ваш дядя, дідусь, да? Чоловік, брат, батько, ким би він не був, він завжди вас підтримає, ця людина вас може підтримати, тож вам не варто боятися, вам треба йти вперед, тому що по королю кубків у вас буде якесь торжество справедливості, тобто якщо були тайні вороги, да, ви їх тут можете зараз викрити, ви можете їх навіть відчути, ви можете прогнати свої страхи знову такі, от, тому що ну, тоді у вас всередині буде, да, справедливість, ви можете тут досягнути якихось великих досягнень. Розумієте? Але, наприклад, знову таки, тут страхи вам можуть заважати. Ви можете чимось займатися зараз, да, наприклад, хобі своє розвивати, монетизувати, але за неповної ще впевненості, тому що магу постійно треба підтверджувати свою силу. І перед собою в тому числі, розумієте? За неповною впевненості ви, можливо, не знаєте, як себе продавати, да? Або кому, та кому це все потрібно, можете так думати. Тому знову таки король кубків може вам допомогти в будь-якій справі. Ну і дивіться, що буде, любі друзі. Лицар кубків, ця карта каже про те, що вас можуть запросити, до речі, на якусь виставу, на якусь, можливо, там в театр, на якусь вечірку, ще кудись, і там ви можете познайомитися з якоюсь людиною, з котрою вам буде комфортно, і ви можете закохатися, тому що іноді такі відносини, котрі починаються, ну,
під цією картою, да, лицар кубків, це відносини навіть можуть призвести потім до шлюбу. Розумієте? Але дивіться, у вас буде тут випробування, дев'ятка мечів перевернута. А це про душевний біль та підозри. А тут на ваше життя з одного боку може повпливати якась нерозумна людина. Знову таки, хтось є в вашому оточенні, хто поганить вам життя. Подумайте про це, ви не повинні цього далі дозволяти, тому що знову таки, ну вам по долі бути людиною, котра веде за собою людей в щасливе майбутнє, розумієте? Котра допомагає людям, тобто вам зараз треба самим видратися зі своїх страхів, да, відкинути всі сумніви. І тут дев'ятка мечів, любі друзі, вона каже про те, що так, у вас були втрати, вас обманювали, вас дурили, вас, можливо, навіть зраджували і так далі. Але дев'ятка мечів – це коли людина не може це минуле відпустити. Вона так боїться, що знову це повернеться, що може втратити своє щастя. А далі, дивіться, якщо ви дозволите, оці всі підозри не треба просто підозрювати. Навчиться просто запитувати людину. От я мені щось от кажеться, да, що щось не так, або ще щось. Навчиться запитувати і розмовляти. Не треба закриватися, не треба агресувати, не треба, знаєте, в мушлі ховатися, да, від свого партнера. Тут людина бачить вашу сторону, а ви з головняком. Боже, а що мені робити з цими відносинами? А нащо вони мені треба? Тому що тут люди можливо можуть розслабитися, да, що, ну, тут може бути, наприклад, там якийсь сексуальний зв'язок, скажімо так. І ви знову таки можете то сприйняти неправильно. Ви будете думати, що вас хочуть використати. Ви будете там ганяти у ці негативні думки. Але знову, вам ця ситуація буде дана, любі друзі, для того, щоб ви прокачали оце, що вам заважає всередині. Так само страхи, це старший аркан, вони йдуть і сюди, да? Ви тут можете бути сильною людиною, ви можете вже війти в свою силу, але паралельно ви постійно будете відгоняти свої страхи, тому що всі наші тіньові сторони, якщо ми їх прокачуємо півжиття, да, коли ми не віруємо в себе, ми ж їм даємо енергію, розумієте? Ми годуємо всі ці страхи, невпевненість собі, ми їх годуємо своєю енергетикою. І потім, ну, любі друзі, навіть коли ви війшли в свою силу, то треба, ще раз кажу, просто запам'ятайте, треба зрозуміти, що деякий певний час мене будуть випробовувати все одно, вищі сили, будуть мені давати якісь випробування. Чому? Та щоб ви навчилися і прокачали тепер іншу свою сторону, тому що та сторона, котра прокачана, да, ви її годували, а тепер ви не будете їй давати свою енергію, і вона буде чинити опір. Але вам не треба з нею боротися, треба домовлятися, тому що в страхах, у всьому, там є потужна сила, і треба гарно навчитися її використовувати задля своїх досягнень. Да? Якщо щось страшно вам, навпаки, треба, знаєте, як перед стрибком, да, у воду, як ви робите? Ви набрали повні легені. І, як то кажуть, пазняк мітатися, коли ви вже летите. Ви не можете відмінити це, да, якщо ви звідки стрибаєте в воду, ви вже летите. Все, просто затримайте дихання. І потім, коли вже у воді, ви думаєте, вау, та це навіть приємно плюхнутися, да? Я не втонув, не втопилася і так далі. Да? Я зараз ручками-ножками зроблю якісь рухи, і я вже досягнула повітря. Розумієте, так само і в страхи. Страшно, значить, треба підготуватися морально, уговорити себе, навчитися домовлятися з собою, мотивувати себе, дитину свою внутрішню. Так само це їй страшно, не вам, не дорослій людині. Це ваша дитинка внутрішня, вона звикла боятися, звикла пасувати і так далі, да, там давати задню і що ще. От, тож ви повинні її, ну, я не хочу сказати дурити, але домовлятися з нею, да, казати, давай, сонечко моє, давай, ми це от зробимо, да? От, якщо нам взагалі не сподобається, ми не підемо більше туди, але давай сходимо, а тоді ми, ну, от що ви любите, да, там, поласуйте щось, потім зі своєю дитинкою заспокойте, тобто ви повинні себе навчитися мотивувати, як ви мотивуєте інших, не через цькування, ще раз кажу, мах, це не той, хто буде собі казати, так, встав, скотиняка, і пішов.
прийшов, ні, тому що він розуміє свою цінність, і ви так само повинні притримуватися своєї цінності. Не давайте нікому себе знову такі в страхи загнати. І тут, бачите, вам, щоб ви стали неймовірно щасливими, тут нема що додавати до цього розкладу, любі друзі. Двойка кубків – це сама потужна карта молодших арканів. Вона каже, що ви під захистом вищих сил, ви під захистом вищих сил, ви під захистом вищих сил, янголи ваші з вами. Вам просто кажуть, відкрий своє серце, відпусти ті страхи, відпусти той біль. Дозволь комусь зайти в твоє життя. Тут ви можете зустріти, об'єднатися з кимось задля співпраці, задля кохання, зробити якийсь альянс, можливо, це буде не дві людини, да, ви втрьох можете щось там разом робити, розумієте, але вас закликають тут використовувати, робіть все спокійно, використовуйте терпімість, притримуйтесь оптимізму, працюйте зі своєю внутрішньою рівновагою, застосовуйте у всьому дипломатію, це розмови, розговори, да, розмови, не треба когось звинувати, тому що ви повинні зрозуміти, це ваш внутрішній стан, це ваші страхи, інша людина. Не треба тягнути в нові відносини все старе. Ви повинні сказати «стоп», випишіть все, спаліть це все і скажіть «Всесвіт, мені це більше в житті не потрібно». Тут цей союз вам буде приносити успіх, ви можете отримати якісь, якщо будете по помірності все робити, спокійно, ви можете отримати якісь вигідні умови, ну, наприклад, там, чоловік або жіночка, да, там, не знаю, з, ну, зі своїм статком може бути, да, ну, це вже покращення життя, ніхто ж тут не каже про, знаєте, використати просто людей, ні, але ви, якщо довіритеся, Всесвіт вам дасть ту людину, котра буде вас надихати. Розумієте, ви удвох, можливо, об'єднаєтесь та щось таке, якийсь проєкт зможете втілити і так далі, і буде вам щастя. Тобто гроші можете отримати, да, допомогу грошову. От, і ви можете зустріти саме таку людину, однодумця, розумієте, тут відносини будуть побудовані на порозумінні. Коли ви будете щось казати, і людина буде вас слухати, а потім людина буде вам казати, да? Тобто тут, коли, ну, в одну сторону люди дивляться, да, коли на одних енергіях, розумієте, це просто неймовірно класно. Звичайно, або буде укріплення, да, тобто якщо тут ви почали, то тут буде укріплення, наприклад, іноді так буває, ну, буває такий досвід, а люди там на третій день починають разом жити, тому що вони просто, це споріднені душі, вони відчувають, що ми однакові, ну, не однакові, звичайно, да, не на 100%, але нам подобається одне. Тут ви людину можете, знаєте, з філософським складом розуму зустріти для себе, з котрою вам буде цікаво, ви зможете і про магію поговорити, да, або про психологію, про все, що вам цікаво. Ви зможете разом розкривати якісь таємниці, да, і це ж класно, йти разом рука об руку. Тож, будь ласочка, по помірності, саме краще для тебе зараз покластися на волю Бога та дозволити подіям йти своїм шляхом. Але ваше завдання – прибрати страхи, не дозволити більше тайним ворогам, якщо вони можуть тут відкритися, да, через таку мудру людину, можливо, пораду, або він зі сторони іноді людям краще бачно, хто навколо вас. Але ми не приймаємо, да, тому що та що ти там, батько, ти вже старий, що ти там розумієш, да, можна так сказати. От. Ну, це такий є молодіжний максималізм, да? Коли молодь думає, там, ну, молодь в будь-якому віці, да, але кожне покоління думає, що ті, хто старіші за нас, вони вже, та, що ви там розумієте, от ми, да? От. Тож, любі друзі, будь ласка, у вас просте завдання – викинути болісний досвід зі свого життя. Що це означає викинути? Пропрацювати, я вже сказала, не тягніть його в нове життя, і тоді буде вам щастя. Я вам бажаю всього самого найкращого, хай здійснюються ваші всі бажання екологічно. Якщо я вам треба, мої контакти є в описі. До побачення, з повагою, Софія.